Вітаю вас! Економічне відео для усіх, але з рекламною метою. Подивитесь ви зараз його і скажете, да, треба стати членом клубу економічної мудрості. Обов'язково, обов'язково. Там тим паче кнопочка є, спонсорство, тисніть. Або не стати, вже як хочете. В будь-якому випадку це відео для всіх бажаючих. Щоб ви подивились, про економіку, але про економіку більше для членів клубу. Ну, самі розумієте. І поки ви там думаєте, ставати членом, не ставати, показую. Показую те, що... Ну, я розумію, хто з вас каже, ну, так це ж ми зараз... Це ви зараз не можете, а в майбутньому. Значить, дивіться. На американському фондовому ринку є такі... Є такі акції, ну і взагалі це Америка. Час від часу, можливо, ви чули, або, ну, якщо не чули, тепер будете знати. Якраз от для членів клубу економічної мудрості там більше про це розповідає. Значить, дивіться, якщо дійсно от ви хочете купити якісь акції американські, виникає запитання, а як? Ну, якщо ви хочете акції, треба купувати ті, які найбільш популярні. Чому? Ну, тому що вони найбільш популярні. Тому що вони зростають, ціні падають, зростають. Тим паче, в Америці можна заробляти, от акції зростають ціні? Заробили. Падають? Теж можна заробити, не дивитися. Але по традиції дійсно стараються купувати найбільш популярні акції. Є, звичайно, такий напрямок бізнесу. Ну, я думаю, навряд ви будете їм займатися, коли... Шукають якісь темні лошадки, купують акції, вони потім злетять або не злетять, частіше всього не злітають. Тому на сьогоднішній момент я от вам, ну, знов таки, це просто один із інтервалів, періодів. Звичайно, що ви скажете, а то воно щось міняє. Міняється. Час від часу міняється. І взагалі, ну, скажімо так, я вам хочу просто показати от приклад найбільш, ну, таких лідерів. От якщо б зараз у вас була можливість купувати акції, ви б сказали, які? Я говорю, от подивіться на оці. Ну, і вибирайте, які вам більш подобаються. Да, там є масу нюансів, як вибирається. Це теж окрема тема. Але якщо взагалі от почати, з чого вибирати, от, будь ласка. Ну, ви як бачите, тут Apple є, Microsoft є, Visa, да. Ну, і оце це NDA, ну, ти що, господи. Комплектуючий для комп'ютера робить. Да. Потім. Теслу бачите? Ну, а як же без Тесли? Да, є. Ну, мета, Фейсбук, ви теж бачите. Да. Потім, дивіться, ви зразу тут, напевно, догледіли, що там є і ті, які займаються нафтою. Бачите? Там є, да. Ну, дивіться, яка ситуація. Традиційно компанії, які займаються, ну, добутком енергетичних ресурсів, являються популярними. Час від часу буває, в них акції падають, їх проклинають, другі навпаки фалять. В будь-якому випадку вони, ну, як би сказати, популярні, тому що їхня сфера діяльність дуже пов'язана з енергетикою. І тому, да, деякі, я знаю, от, більше уваги уділяють якраз тим самим Shell'ам і так далі. Говорять, ні, я Microsoft'ом не дружу, ваше право. А другий навпаки говорить, ні, треба тільки високі технології, це все старьо, воно не підходить, високі, не заперечую. Однозначної думки нема, але фактично і ті праві, зразу говорю. Тому що в будь-якому випадку, ну дійсно, високі технології були, якщо будуть, однозначно, але і нафта поки що є, і популярна. Ну, звичайно, що таке Amazon, ви знаєте і розумієте, що його популярність визначається перш за все тим, що він Amazon. По великому рахунку, як і Tesla. І бачите, Макдональдс, звичайно, там трішки так приютився. Колись він був серед, побільше. Але, ну, з часом він трішечки, так сказати, почав... втрачати популярність, да. І зараз Тесла його затоптала, що є, та є. Але знов таки, от чому купують акції Макдональдса? Тому що його знають. Да. І це спрацьовує, це дуже спрацьовує.
Ну, що стосується оцих акцій, які пов'язані безпосередньо ліки або, скажімо, сфера, оте, що, як сказати, людині поближче. Ну, та ж Кока-Кола, так далі. Да. Це теж спрацьовує цей нюанс, коли люди ці компанії знають, і вони асоціативно, ну, от ви говорите, от чому я куплюю акції Кока-Кола? Тому що я п'ю Кока-Колу. Логічно. Абсолютно логічно. І так, цей сегмент є, існує і буде існувати. Мало того, ще буває який момент, бувають якісь події, ну той же ж коронавірус. Народ кинувся тоді акції, які пов'язані із ліками. Дуже, так, ось що. Закінчились. Все, і акції закінчились. Ну, популярність зменшилась. Да, таке теж спрацьовує. Така існує. Ну, якщо ви бачите, там є такий великий набір, ну, як би сказати, теж емітентів, в компаній, які так чи інакше пов'язані із життям населення, і знов-таки відомі. Ну, от ви користуєтесь цими речами, вам, розумієте, що відбувається? От вам накручують цей бренд цього товару. Ви до нього звикаєте, а потім, коли ви купуєте акції, ви асоціативно купуєте акції, тому що ви цей бренд знаєте. Іменно бренд. Це теж спрацьовує. Спрацьовує і дійсно в деяких випадках, не говорю, що от якщо купувати, ти, ага, так, беремо те, що знають всі. Беремо те, що дійсно, ну, як сказати, розкручується. Тому що тут же відбувається така ситуація. От випускається нова продукція. Реклама. І ціни на акції зростають. Да. Вони зростають не тому, що може ця нова продукція краще. Чорт з ним, краще. Але людям стільки на голову покапали нової продукції, ну ви ж розумієте, запускається реклама, і людина психологічно, о, напевно, що вона ж нова краще. А потім він купує акцію тільки тому, що він чув про цю нову продукцію. Хоча я говорю, та нова продукція може бути невдала, не підходить. Яка різниця? От такий нюанс. І воно дійсно працює. Дійсно працює, і тому так от спрацює. Я говорю, Тесла, на сьогоднішній момент ціна на акцію Тесла, це фактично постійні скандали з Максом. Селоном Макс. От чим більш скандалів, тим вища ціна. Бій Богу. Тому що, виходить, більше інформації, обговорюють, лаються, обговорюють. Потім він же ж любить всякі, знаєте, такі епохальні заяви. Я зараз зроблю це, я зроблю. А люди ж фатають цю новину, підфатують, обговорюють і купують акції Тесла. А потім, якщо подивитися, що ж ти купив? Нема значення, зато піар працює. Так що, отаке простенька інформація. Я розумію, що ви скажете, поки я купити не можу. Да. Не заперечую. На сьогоднішній момент українці під час війни не мають права інвестувати кошти за кордон, за порону. Але до війни можна було. Я сподіваюся, війна закінчиться і у вас буде можливість купити ці акції. Ні, я серйозно говорю. Я не жартую. Абсолютно реально. І тоді, без клуба економічної мудрості, ви не бійтесь. А поки що до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило, тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває, це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно сплатити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, все розумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуйте.